це конверт ваш, так? Пакували його. Закрийте, будь ласка, що знаходиться всередині. Мука, так? Мука, мука і шишки, так, звісно, не поняв шишки. Канабіс, амфетамін, мефедрон, ЛСД, галюциногенні гриби та гашиш. Днями у Рівному правоохоронці викрили та затримали двох розповсюджувачів наркотиків. Поліцейські з'ясували, що свій так званий бізнес наркозілки вели онлайн. Замовлення отримували з телеграм-каналів та відправляли їх, користуючись послугами логістичної компанії. В одній з колонок наявний зіп-пакет. Містом трошки подібної рушівни. Зловмисниками виявились 21 та 28-річний мешканці Рівного. Їх обох затримали на гарячому під час відправки посилок покупцям. Злочинну діяльність складменів задокументували працівники управління боротьби з наркозлочинністю. Спільно зі слідчими Рівненського районного управління поліції за інформаційної підтримки відділу кримінального аналізу та за процесуальне керівництво Рівненської окружної прокуратури. Зловмисників затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Під час обшуків за місцем проживання наркозбувачів поліцейські вилучили майже кілограм наркотиків шести видів. Відомо, що вартість вилученого у них товару за цінами чорного ринку становить 750 тисяч гривень. За процесуального керівництва Рівненської окружної прокуратури двом жителям обласного центру повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та незаконному збуті особливо небезпечних наркотичних засобів, вчинених повторно. За даними слідства, чоловіки купували та перепродували амфетамін, канабіс, а також галюциногенні гриби. Правоохоронці встановили, що підозрювані у себе вдома облаштували фасувальний цех, а збували заборонені речовини по всій Україні через поштомати служби доставки. Обох чоловіків затримано в порядку статті 208 КПК України безпосередньо після того, як вони поклали товар у комірки поштоматів. 28 березня у Рівненському міському суді чоловікам обрали запобіжний захід. Суд задовільнив клопотання слідчого та обрав 21-річному підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на 60 діб із можливістю внесення застави у сумі 121 тисяча гривень. Інший підозрюваний, 28-річний рівнянин, на період досудового розслідування перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.